Пса Кіма на вакцинацію від сказу привела переселенка з Харкова Альона Малих. Нині вони живуть в одному з навчальних закладів Полтави. 24 февраля ми утром проснулися від взриву, зібралися і уїхали. З мамою, з тітею і з Акімом. Живеться хорошо, він у нас спокійний, тому привикає до обстоятельств. Спить рядом зі мною на кроваті. Щеплювати тварин, які проживають у навчальних закладах громади, почали 28 червня. В Полтавську обласну лікарню ветеринарної медицини поступили списки закладів, де знаходяться переселенці, у яких є тварини. І Полтавська обласна лікарня направила нас для того, щоб скласти список цих тварин. Якщо є вакциновані тварини, то ми їх просто записуємо, а якщо вони не вакциновані, ми їх вакцинуємо і видаємо їм документи. Імунізують тварин безплатно. На планове щеплення привела собаку Інона Малій. Його звуть Малиш, йому 14 років вже. Вже у нас старенький. Щоб привезли з собою з Ізюма на руках возила. Бо він у нас, він раніше нікуди далі двора у нас не виходив. А тепер прийшлося їхати в електрички і везде. Так що доїхали. Він молодець, він послушно себе вів всю дорогу, сидів спокійно. Від сказу тварину жінка вакцинує щороку. Однак документів про це із собою немає, бо не встигла взяти, коли евакуювалася. Сказ – це небезпечне інфекційне захворювання, яке передається і людям від тварин, і тваринам від тварин. І воно є невиліковним. Якщо людина або тварина захворіла, їх вилікувати неможливо. Тому проводиться вакцинація, щоб не було спалаху захворювання на сказ. Планове щеплення від сказу тварин проводиться один раз в рік, кожен рік до кінця життя тварини. Може бути 2-3 дні в'ялість, часткова відмова від їжі, але взагалі ніякої реакції не буває. Вакцинують тварин, які досягли 3-місячного віку. Нині у навчальних закладах Полтавської громади проживає понад 200 тварин, яких привезли переселенці. За 4 дні вакцинації від сказу імунізували 89 котів та собак, розповів Суспільному завідувач дільничної ветлікарні Київського району обласного центру Віталій Манойло. Ела Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.